Харківські комунальники продовжують робити все можливе, аби у домівки містян вчасно надходили послуги. Так, бригади КП Харківводоканал приступили до перекладки трубопроводу довжиною у 140 метрів. Роботи у холодногірському районі. Цей водовод проходить через підвальне поміщення, яке на время обстрілів використовується як убежище для жителей дома. Старые технически изношенные трубы меняем на современные пластиковые. Ремонт выполняем без отключения водоснабжения потребителей. Предварительно проводим все подготовительные работы и только на короткое время переподключения сетей прекращаем подачу воды в дом. Завершить работы планируем к концу месяца. Роботи ведуть і у інших районах міста. кажуть, у першу чергу це усунення аварій на зовнішніх мережах, ремонт пошкоджених комунікацій та підключення послуги у домівки харків'ян. Звітують на даний момент у роботі 20 об'єктів, працюють 11 бригад, і заявки харків'ян продовжують опрацьовувати. Інформацію можна передати за номером 1533. Марія Соловйова та Олександр Уваров харківські звісті.